Олександре, ви прокоментуєте для громадського телебачення Міністерства інформації? Друзі, будь ласка. Це Петро Порошенко, як ініціатор. Сьогодні це міністерство було створено з нуля. Так, да, звичайно, для нього існує бюрократична основа, яка сьогодні називається по-радянському Держкомтелерадіо, але фактично це не міністерство, це така основа для нього. Тому було прийнято політичне рішення про те, що ми створюємо це міністерство на чолі з ТЦ, і під це була підведена законодавча основа, що саме і як саме буде робити це міністерство. Все нормально, все логічно, з моєї точки зору логічно. Питання, чи доцільне це міністерство, має різні думки і в суспільстві, і в парламенті. Але прем'єр-міністр вважається за доцільне, парламентська більшість вважається за доцільне. А далі, як казав нині немодний класик Карл Маркс, практика, критерії істини. Життя покаже. Всі, зокрема і Самопоміч, підписали коаліційну угоду, в якій передбачається пакетне голосування за Кабінет міністрів України. І тому я підходив до Самопомочі і нагадував положення в коаліційної угоди. Вони самі це сприйняли, як ви бачили, не педалювали далі. Ми ще вчимося працювати разом. Самопоміч має двійну проблему, бо ми всі маємо проблему комунікації між собою, а Самопоміч ще й в першому парламенті. Тому коаліційна угода – це серйозний документ, який ми маємо дотриматися.